заспіваємо зараз гімн України. Ще
А тепер дозвольте, будь ласка, заспівати для вас пісню, яка дуже загартовує і дуже підіймає такий, знаєте, бойовий дух і бойовий настрій. Я думаю, ви впізнаєте зараз по перших нотах і акордах. Поїхали! It's the final countdown! Починається відлік, коли Україна стає з насправді щасливою державою. Разом з нами! We saw.